Сумський міський голова Олександр Лисенко провів розширену нараду з питань обороноздатності територіальної громади. Питання безпеки в першу чергу в обороні міста. Її здійснює оперативно-тактичне групування Суми. Яке нам завдання ставить у Суми? Забезпечити оборону міста. Тому створений штаб. Сьогодні є відповідні сектори, оборону яких здійснюють наші добровольчі формування. Добровольчих формувань у нас було 9, зараз 4. Після відповідної реорганізації і зараз командири добровольчих формувань присутні за цим столом. Також обороною міста займаються і координують діяльність з нами, з міською радою, представники правоохоронних органів і органів правопорядку. Це всі силові структури, які розташовані на території міста. Всім поставлено відповідне завдання. У нас чітка координація сьогодні з поліцією, Службою безпеки України, з Національною гвардією, з усіма структурами, які несуть службу і мають відповідну зброю на території міста Суми. Керівники структурних підрозділів Сумської міської ради звітують за зроблене, доповідають в цифрах і фактах. Робота не припиняється. На базі комунального підприємства «Електроавтотранс» проведено ремонтні роботи авто- та спецтехніки для ДФТГ, а саме виготовлено турель для кулемета, проведені капітальні ремонти двигунів, кузовів та вузлів агрегатів на автобусах та інших спецтехніці, ґрунтування та фарбування транспортних засобів тощо. Всього було відремонтовано 29 одиниць техніки. У договорах та привезення укладених між перевізниками та виконавчим комітетом закріплено умову про обов'язкове надання транспортних засобів для евакуації населення Сумської міської територіальної громади на період дії воєнного стану на вимогу організатора. Спільно з Департаментом муніципальної безпеки виконано розрахунок подачі перевізниками транспортних засобів у кількості 104 одиниці, в тому числі 17 комунальних, до 12 пунктів посадки на випадок евакуації населення Сумської міської територіальної громади. Всім перевізникам доведено місця збору та необхідну кількість транспортних засобів. На території комунального підприємства «Електроавтотранс» приведено до належного стану захисну споруду бомбосховища загальною площею 364 квадратних метра, що вміщує 300 чоловік. Тут же від сумського міського голови доручення. Провести навчання по евакуації протягом 14 днів. По плану евакуації провести навчання. Можливо, з місцем прибуття на місце відправки. Це вже така моя пропозиція. Неможливо, а давайте з місцем висування відповідальних осіб на місце відправки. Щоб там подивилися, де зупинятися будуть, як під'їжджати будуть. І протягом 14 днів, чому кажу, тому що це може бути або завтра, або післязавтра, або протягом тижня, щоб люди не так, щоб ми готували, що завтра будуть навчання. Такого не може бути. Укриття – питання теж числа першочергових. Освітяни працюють над цим майже рік. Після обстеження підвалів приміщень, закладів освіти, із 85 закладів, які підпорядковують управлінню освіти і науки, 41 заклад освіти отримали акти рекомендованого, а саме 20 закладів загальної середньої освіти, 18 закладів дошкільної освіти і 3 заклади позашкільної освіти. У 2022 році були виділені кошти з місцевого бюджету в сумі 2,2 мільйона гривень для виготовлення проєктно-кошторисної документації. І вся проєктно-кошторисна документація виготовлена для того, щоб проводити надалі ремонтні роботи в цих закладах освіти. До 1 квітня будуть готові укриття ще по 3 школах. По 20 школах Сум 100% готовність до 1 вересня. Учні матимуть очне навчання. Укриттями в школах при небезпеці зможуть користуватися і містяни. Під час навчального процесу ці приміщення використовуються саме для здобувачів освіти. Тобто об'єми тих приміщень розраховані саме на дітей, дітлахів, школярів і педагогічний склад. По укриттях в лікарнях Сум також ведуться ремонтні роботи. Стан готовності різний, але роботи ведуться по визначених термінах. Перш за все, ми ставлюємо собі зумоги, я так розумію, зробити там, де у нас є стаціонари, правильно? Тобто ті лікарні, які безпосередньо можуть і оперувати, і проводити такі заходи. Ті поліклініки, які приймають населення в разі якихось надзвичайних ситуацій, ми відносимо і терміново трішки пізніше, по пріоритету. Так, Згоден. Єдине, що я сказав по другій поліклініці, це вона у нас в 9-му мікрорайоні, а там у нас немає об'єктів, от працюйте. Якщо невеличка сума там буде, щоб ми вписалися в наш все ж таки бюджет, якщо буде така можливість, щоб ми обов'язково там його зробили. За тиждень депутати Сумської міської ради мають голосувати по виділенню коштів на оборонні питання. Місцевий парламент консолідований, позиція у всіх одностайна. За цей рік згуртувалися усі депутати від усіх проукраїнських політичних партій. Вони надають фінансування на добровольчі формування, на ЗСУ, для того, щоб жодного разу не повторилось 24 лютого, щоб могли усі дати гідну відсіч ворогу. Військові, в свою чергу, на поготові. Боронити територію є кому і є чим. Збройна агресія Російської Федерації продовжується. Виходячи з цього, що оборона міста Сум буде продовжуватися, формувати будемо і фортифікацію вокруг міста Сум, і також, кажу, що з понеділка, відповідно до плану, будуть з'являтися інженерні споруди в самому місті Суми. Попрошу віднести до цього з розумінням. Да. Чому? Тому що є певні вимоги, є керівні документи, які зобов'язують мене, керівника штабу оборони міста Суми, виконувати ці заходи. Тільки спільними зусиллями ми можемо відбити ворога і повернути нашу територіальну цілісність. Як цивільні, за допомогою тільки вашої допомоги, вашому сприянні, оборона Сумщини буде тільки покращуватися і збільшуватися. Ворог далі не пройде. Оперативно-тактична ситуація змінюється майже не щодня, тому злагоджені і консолідовані дії – важливий чинник безпеки. Ви бачите, як обстрілюють сьогодні наші громади. Щодня, по декілька десятків разів. Обстрілюють громади, які поруч з нами. Це не просто. Це не може бути так, що просто літають снаряди, і все одно якась там мета є. Ми повинні завжди до цього бути готовими. Те, що у нас підвищується обороноздатність на рівні держави кожен час, кожну годину і кожен день, ми це з вами спостерігаємо. І допомога наших західних колег і друзів з інших країн, і формування додаткових частин бойових, нові корпуси, нові бригади, ми це з вами бачимо. Тому і ми з вами щодня повинні налагоджувати співпрацю. Головна мета наших сьогоднішньої наради і таких нарад – це розуміти, що треба робити при відповідному сигналі, відповідній команді. Те, що було 24 лютого, в принципі, майже всі присутні, за цим столом, ми тоді спілкувалися і, можливо, розуміли, що треба робити, але такої співпраці, щоб всі наші структури, які представляємо сьогодні, ми всі тут присутні, щоб вони в унісон спрацювали з відповідними вже облаштуваннями споруд захисних, фортифікацій відповідних, отриманням і озброєння, і інших матеріалів потрібних для оборони. Цього не було на 100%. І тому зараз у нас головна наша мета – створення і штабу. І сьогодні тут зібралася вся громада, представники, можу сказати, що всі громади, великих колективів. Ми сьогодні повинні з вами знати, що ми робимо, як ми співпрацюємо. І у нас повинен бути і зв'язок між собою, у нас повинен бути план узгоджений. І кожна структура, яка сьогодні представляє міську громаду, і ви представляєте сьогодні всі органи правопорядку міського рівня, ми повинні розуміти, що ми в загальній системі оборони всієї області, нам будуть відповідні накази. І оту суму, яку здійснює сьогодні безпосередньо оборони нашої території зліва-справа по флангам, вони чітко розуміють, що ми маємо діяти. Такі розширені наради очільник громади планує проводити щомісяця.